швидше, потужніше, більше. Так можна перефразувати девіз Олімпійських ігор, якщо використати його для виробників смартфонів. Адже тенденцію до збільшення дисплеїв у пристроях не помітити важко. Планшети-смартфони, смартфони-планшети, смартфони, які розкладаються до розмірів планшета. Носіння усього цього добра потребує неабияких зусиль, та ще й наплічних павербанків зайвим не буде. Де ті смартфони, які можна було сміливо носити в кишенях штанів, не побоюючись за цілісність останніх? Невже всі забули про поціновувачів компактних пристроїв? Як виявилось, ні. Свідчить про це принаймні одна модель цьогорічної серії Galaxy A від Samsung. Отже, перед нами майже червонокнижний компакт Galaxy A40. Зовні A40 майже нічим не відрізняється від моделей Galaxy A, про які ми вже розповідали. Маленький виріз під фронталку, тонкі рамки, сканер відбитків, що розташований на задній панелі, яка виконана з полікарбонату, що імітує скло. Все було би один в один, якби не розмір. У Galaxy A40 діагональ дисплею 5,9 дюйма, що робить його найменшим смартфоном у серії. Завдяки компактним габаритам пристрій легко поміщається до руки, і керування ним не потребує допомоги іншої кінцівки. Щодо дисплею, то тут той самий Super AMOLED Infinity U, що і в братів по серії. З роздільною здатністю 1080x2340 пікселів, співвідношенням сторін 19,5 до 9, широкими кутами огляду та відмінним чорним кольором. А завдяки малому вирізу та тонким рамкам екран займає 85,5% площі передньої панелі. Такими показниками навіть не всі флагмани можуть похизуватися. В якості апаратної платформи у A40 використали фірмовий Exynos 7904 Octa, з частотою до 1,8 ГГц та графічним прискорювачем Mali G71 MP2. Рішення, м'яко кажучи, не найпотужніше. Продуктивності процесора в сукупності з 4 ГБ оперативної пам'яті вистачить для виконання буденних завдань на кшталт інтернет-серфінгу з декількома відкритими вкладками, перегляду Full HD відео, спілкування тощо. А от важкі ігри йтимуть комфортно хіба на мінімальних чи середніх налаштуваннях графіки. Через зменшення габаритів корпусу довелося пожертвувати ємністю акумулятора. В A40 вона становить 3100 мАч. В той самий час, як в A30 з таким самим процесором, ємність батареї 4000 мАч. Хоча навіть при доволі активному користуванні смартфоном його повинно вистачити на 2 дні. А якщо ні, то підтримка швидкої зарядки та наявність у комплекті адаптера живлення потужністю 15 Вт допоможуть вирішити цю проблему. Комунікаційні можливості та інтерфейси всі в наявності. З додаткових є NFC-модуль для здійснення безконтактних платежів. Подвійна камера тут така сама, як і в Galaxy A30. Мова про основний модуль з 16-мегапіксельним сенсором, світлосильною оптикою з діафрагмою 1,7 та фазовим автофокусом, а також 5-мегапіксельний допоміжний модуль з ультраширококутним об'єктивом, який має кут огляду 123 градуси. Обидві камери чудово впораються зі зйомками в день. Світлини виходять деталізованими та з яскравими кольорами. Ввечері ж починаються проблеми з шумами, але який зі смартфонів цим не грішить? Фронталка A40 отримала сенсор з роздільною здатністю аж 25 мегапікселів та оптикою з діафрагмою 2.0. Тому навіть відео вона записує в 1080p при 30 кадрах за секунду. Samsung Galaxy A40 був явно націлений на поціновувачів компактних пристроїв, і в нього всі шанси, щоб отримати серед них популярність. В нього є сучасний дизайн, Super AMOLED дисплей, NFC-модуль та ширококутна камера. Все це при зручних габаритах. Що ж ще потрібно? Звісно, тут не найпотужніший процесор та акумулятор, але за компактність доводиться платити, тим більше, коли конкурентів подібного формату вже майже немає. На цьому в мене все. З вами був Стас, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Щастя, щастя і добра, будьте чемні, всім па-па!